Зовні звичайний, а всередині енергоощадний. Криворожан Юрій розповідає, через великі морози та захмарні суми у платіжках вирішив переобладнати свій будинок. Зокрема, другий поверх. Там було найхолодніше, розповідає чоловік. Тепер в оселі багатокамерні вікна, утеплена підлога, стіни і стеля. Все за принципом термоса. Юрій пояснює, між стінками є повітряний прошарок. За його рахунок і працює теплоізоляція будівлі. Якщо ми зробимо багатокамерне термосне утеплення, у нас середня точка будет здесь, и, соответственно, у нас скорость уменьшится там во сколько раз, сколько будет камер, грубо говоря, во сколько раз у нас и снизится скорость теплопередачи. Стіни, каже чоловік, оздобив герметичними панелями та поліетиленовими плівками. Зізнається, розглядав і інші варіанти утеплення, але всі вони видалися не надто безпечними для здоров'я. Якщо звичайний теплоноситель ми беремо, в нем есть вредные факторы, он так или иначе механически имеет, допустим, минеральная вата, частицы тепла или частицы базальтовой крошки. Это все вдыхать, это все не так уж и полезно. Пенопласты тоже это фенолы, это вдыхать эти фенолы тоже как бы не бог весть, что какая радость. Поэтому, ну, если побеспокоиться о здоровье, то я думаю, этот способ имеет смысл. Хоча, каже Юрій, у його метода теж є мінуси. Забирає житлову квадратуру. Лише утепливши одну стіну, можна втратити до 40 сантиметрів кімнати. Проте будинок термос допомагає добряче зекономити на комірному. За январь місяць це буде не більше 300 гривень. Іменно за отоплення, за газ. 100 квадратів. Свій винахід Юрій запатентував. Говорить, продовжить займатися енергоефективними розробками та вдосконалювати напрацьоване. Інна Таранець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».